Збереження музейної та архівної справи на Харківщині, стан таких секторів після російських обстрілів і перспективи відбудови – усе це представники міської та обласної влади обговорюють спільно з фахівцями зі Швеції. Заступниця мера Харкова Тетяна Чечетова-Терешвілі каже, в умовах війни пріоритетним завданням є відбудова зруйнованих житлових будинків, тож і кошти виділяють переважно на ремонти багатоповерхівок. Водночас є деякі проблеми із міськими архівами, а вирішити їх самостійно буде важко. Документи архівів становлять цінне інформаційне джерело вивчення історії України. Сьогодні в архівному відділі знаходяться 283 фонди. Це 103 247 справ за період з 1921 року по 2018 рік. Всі фонди регулярно поповнюються. Приблизно 45 тисяч справ – це документи, які постійно запрошують фізичні та юридичні особи. Документи зберігаються виключно в паперовому виді. В період війни активних бойових дій та значних пошкоджень Харкова, його будівель як жилих, житлових та нежитлових, для нас пріоритетним завданням є це найскоріше оцифрувати ці архівні справи, котрі храняться в бумажному вигляді. Архіви та музеї – важлива культурна спадщина Харківщини, констатують на Заході. Якщо їх занедбати, область втратить значну частину своєї історії. Тож просять міжнародних партнерів допомогти зі збереженням цінних надбань. Ми обіцяємо вам зробити все можливе, що ми можемо зробити. Ми побачили вашу ситуацію на лінії держави, на лінії міста, регіону. Ми ставили вам багато питань, і ми би хотіли дізнатися, де саме потрібна наша допомога і де вона буде найбільше ефективна для того, щоб полегшити вашу ситуацію. Вам потрібні комп'ютерні сервери, будівельні матеріали, і ми спробуємо вам із цим допомогти у короткотерміновій перспективі і довготривалій перспективі. Це те, що ми привеземо із собою, покажемо, що це є дуже важливим. Крім того, кажуть, шведські гості братимуть участь у відновленні Харкова та області загалом. Наступного тижня планують організувати зустріч із міжнародними партнерами, де розповідатимуть про потреби прифронтового регіону. Так спробують залучити якомога більше меценатів, благодійників та інших представників світової спільноти. Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Новини Харків.